Доброго здоров'я усім. Це спецпроект «Карантин». Живий етер телеканалу «Київ». Максим Прокопенко для вас працює в цій студії. Альона Гаряча та Сергій Смельчук долучаються з дому до нашого етеру. Слухайте, друзі, я одразу ж пропоную долучити до нас ще й Максима Палія з програмою «Радар» на карантині. Нас вже сьогодні бачили достатньо. Нас вже, да, дійсно, бачили достатньо. Максиме, що у тебе? У нас, знаєш, сьогодні заполітизований ефір, вже мені пишуть, боже мій, суб'єктивний, заполітизований, просто кошмар, капець. Але дуже гарно, що є такий фідбек. Все ж таки, знаєш, роковини чи річниця сьогодні для тебе президентства Володимира Зеленського? Ну, доброго вечора, колеги. Я не буду чіпати у ці важливі теми, все ж таки залишу їх для вас. В мене є свої теми. Це тема автомобільна, і, до речі, сьогодні дуже легкий день для водіїв. Його не порівняти з п'ятницею. А все ж таки є в нас декілька певні труднощі, і давайте поговоримо про це. Ну, по-перше, давайте зупинимося на двох тяжких випадках, які сталися сьогодні на під'їзді до Києва поблизу з населеним пунктом Рогозів. Сталася серйозна потрійна ДТП за участю двох легковиків та вантажівки. Якщо можливо, я прошу наших режисерів показати цей кадр. Причини та наслідки аварії встановлюються, але на кадрі у цьому можна побачити, що Део Ланос розірвала майже на дві частини, і навіть велика фура склалася з напівпричепом та її викинуло на узбіччя. Також є зовсім в нас свіжа інформація про те, що сталася аварія на відрадному масиві. Водій БМВ дивного золотистого кольору на відрадному проспекті 43 з усієї сили в'їхав у задню частину «Шевроле». Схоже, що без потерпілих не обійшлося, ну а інформація стосовно цієї ДТП теж встановлює зараз поліція. Ну і до ситуації зараз на вулицях міста у цей час. Я вже говорив, що дуже тиха в нас ситуація, все ж таки певні труднощі в нас є на декілька певних відрізках. Ну, наприклад, немає в нас доброї традиції, щоб не було проблем на бульварі Дружби народів. І зараз він дуже завантажений у бік мосту Патона. Затори починаються десь від вулиці Філатова. І, до речі, вже була сьогодні аварія біля Печерського мосту, так що будьте все ж таки уважні. Були в нас сьогодні також ДТП на кільцевій дорозі. Зараз, як бачимо, все тихо. І навіть на проспекті Лобановського нема заторів, і навіть на проспекті Перемоги. Ну, можливо, десь біля вузького місця, це Нивки, можливо, невеликі швидкості, але взагалі це дуже тихо. Є в нас затор все ж таки від проспекту Перемоги до вулиці Дегтярівської, це вулиця в нас Довженка. Ну і до центру, давайте побачимо, що зараз тут. Трохи Михайлівська страждає від заторів та Велика Житомирська до Михайлівського собору, до Михайлівської площі. А також трошечки в нас є затори на вулиці Басейні, але нема великих на під'їзді Помечникова та Лесі Українки. На Тараса Шевченка в нас є автівки, є невеличкі проблеми з проїздом, але вони не глобальні, проїхати можна досить вільно. Ну і в нас теж дуже дивна інформація, що навіть на набережна Луговій та набережна Хрещатиць на Подолі зараз вже нема заторів, як і зовсім нема на набережній Рибальській, і це дивує. А дивує тому, що є в нас причина. Закінчили ремонт на вулиці проспект Степана Бандери, на відрізку від Почайної до Північного мосту, і тому закінчилися і всі затори на самому проспекті Степана Бандери, і проїхати цей важливий і достатньо завантажений відрізок можна сьогодні досить вільно. Нема в нас певних труднощів і на мостах. Північний мост, дуже вільна ситуація, набережне шосе, міст метро, міст Патон, Тона, аби не Дружби народів, і Дарницький міст, як завжди, і навіть на Південному мості теж нема проблем. Як нема зараз і в нас на
лівому березі, зокрема, тільки Троєщина. Тут була сьогодні десь 2 години тому аварія на перетині Закревського та Драйзера, а зараз з нею вже розібралися, але є затори по вулиці Аноре де Бальзака від Каштанової до Теодора Драйзера. Ну і сьогодні, до речі, на вулиці Радужній ввечері вже хтось підпалив великогабаритне сміття, його вже загасили пожежники, проблем з проїздом нема. Ну, а якщо нема в нас проблем, то давайте все ж таки по традиції перейдемо до розмови з нашим сьогоднішнім цікавим співрозмовником. Це Володимир Хомин. Він нас на зв'язку. Володимир Хомин – це віце-президент громадської спілки «Всеукраїнське партнерство заради безпеки дорожнього руху». Доброго вечора, пане Володимире. Доброго вечора. У нас в країні поки що не вводили жорстких заходів для водіїв приватних автівок, як у деяких країнах. Хоча вже вимірюють температуру на 9 пунктах на в'їздах до міста. Але головне, наші водії взагалі не розуміють, навіщо їм якісь незрозумілі перешкоди. Назвіть, будь ласка, конкретно, які зараз існують права та які діють обов'язки для водіїв під час карантинних заходів. Так, насправді сьогодні наш уряд ввів деякі обмеження для громадян, які керують власним транспортним засобом. Ну, насправді ввели як обов'язки, так і обмеження. Так і права є певні. Ну, щодо дозволеного, то на сьогодні можна їздити в власному автомобілі, причому не обов'язково використовувати маски, можна заправляти свій власний автомобіль, його обслуговувати, ремонтувати на станціях обслуговування, їздити на ньому по території України і виїжджати за кордон через певні пункти пропуску. Не всі, а конкретні. Ну, обмеження є чи нема? Є обмеження, звісно. І відповідно ці обмеження, вони стосуються як пересування, так і користування автомобілем. Ну, а якщо все ж таки сьогодні вже про це говорили у новинах, на що нам натякають вже сьогодні, якщо терміни карантину подовжать у травні, як, на ваш погляд, потрібно модифікувати заходи для водіїв, ну, за потреби, так, щоб вони були дієвими, ефективними, а ось незручності для водіїв, щоб все ж таки були мінімальними? Що треба зробити, на ваш погляд? Ну, перш за все, мені здається, треба спростити або дати можливість водіям, які хочуть зареєструвати або перереєструвати транспортний засіб, сьогодні дати можливість це робити. Ну, як відомо, сьогодні жодний сервісний центр в Україні не працює, і це є велика проблема, і багато автомобілістів до нас звертаються. Ну, наша пропозиція наступна. Сьогодні, мені здається, є можливість зареєструватися онлайн-черзі і прийти по графіку відвідування, не створюючи натовп в сервісних центрах. Це дасть можливість як і зменшити кількість відвідувань, так і надати можливість водіям, які придбали автомобілі, хочуть перереєструватися або переводити посвідчення водія чи скористатися іншими послугами в сервісних центрах, зробити це таким чином. Тобто така технічна можливість є, цьому може допомогти програма, яка була створена буквально недавно, це «Дія» і додаток. І так само є сьогодні сайти сервісних центрів, де це можна також реалізувати. Гаразд. Ну, а зараз вже офіційні дилери з продажу автівок зробили це все для своїх клієнтів, таку послугу. Вони тепер мають вже право оформити реєстрацію на нові авто електронне. Ну, а як зараз з фізичними особами та вторинним ринком? Як зараз продати, купити вживану автівку, як її зареєструвати? Ви говорили про те, що ви, можливо, ну, мрієте, щоб це зробити. А як зараз переоформити водійське посвідчення? Що взагалі зараз відбувається з послугами для водіїв? Це насправді сьогодні є велика проблема. Ви правильно сказали, що дилери надають таку послугу, але насправді відсоток послуг, які надають дилери для нашого населення, він насправді найменший. Більшість клієнтів – це вторинний ринок. Тому сьогодні настала велика проблема, якщо вона буде
скажімо, карантин продовжений, то ця проблема тільки насправді сугубиться і її потрібно вирішувати. Ну, як на мене, сьогодні є вже можливість використовувати посвідчення водія онлайн, тобто немає необхідності використовувати пластикове, тобто люди можуть, якщо втратили посвідчення водія, можуть скористатися цією послугою. Якщо це стосується послуг щодо переоформлення, оформлення на вторинному ринку, то сьогодні існує онлайн перереєстрація і реєстрація. Але насправді ми розуміємо, що відсоток тих людей, які мають можливість зробити це власноручно, їх не так багато. Тому мені здається, що сервісні центри могли б зробити послугу населенню сьогодні, водіям, які хочуть скористатися їхніми послугами. Ну, в нас, до речі, щось з зв'язком, але все ж таки я дякую вам, пане Володимире, якщо ви нас слухаєте. Ну, сподіваємося, що якось в нас владнається ці питання, тому що країна зовсім не може зупинитися. Та автовласники, водії повинні мати змогу навіть за умов карантину користуватися державними послугами. Можливо, саме карантин, як не диво, на мою думку, але є тим самим часом, коли з'явилась нагода все оптимізувати на користь громадян. Ну, це мої мрії. Ну, і нагадаю, що з нами на зв'язку був Володимир Хомин, віце-президент громадської спілки «Всеукраїнське партнерство заради безпеки дорожнього руху». А в мене все, колеги. Я з вами прощаюся і дякую за увагу і терпіння. Можна йти святкувати річницю президентства Зеленського. Дякуємо. Дякую. Це дуже тонко. Ні, чому ж? Автомобілі поза політикою, Максиме, я тобі так скажу. Ну, я не знаю, я б з тобою погодився, якби в нашу країну населяли трансформер. Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Я трішечки ще додам з нашої теми, яка стосується коронавірусу. От ми вже сьогодні, Максим, ти зазначав про вишневе, і я от тут прочитала з інформацією з іншого також міста, яке знаходиться біля Києва, це Бориспіль, що у нас з'явилася інформація, що там інфіковано 5 дітей. 2 місяці, 1 рік, 10 років, 13 років та 17 років. Тому це відповідь на те питання, чи важливі були ті блокпости, які поставили там навколо міста. Ну, хоча б якимось чином вони важливі, тому що подивіться, міста, які знаходяться зовсім поряд зі столицею, вони прямо сьогодні після Великодня киплять подібними історіями. Ну і знову ж таки, ми ще не озвучували, здається, інформацію, що Почаїв, місто, де знаходиться славно звісна Почаївська лавра, і де так само проводились богослужіння, зачинено від сьогодні повністю. Там стоїть Нацгвардія, так само зачинено. Чекай, ціле місто зачинене? Так, абсолютно вірно, зачинено ціле місто. Дозволено, коротше кажучи, всі пішли в церкви. Так, дозволено в'їжджати і виїжджати тільки медикам, співробітникам соціальних служб і людям, які забезпечують населений пункт продовольством і ліками. А також і командування операції об'єднаних сил зачинило в'їзди і виїзди з Донецької області через оце відео, мабуть, всі бачили в Святогірській лаврі, де понад 350 людей прийшло без масок. Яка там, яке дотримання дистанції? Так от теж зачинена ця історія. Ну, тому кожному своє, як то кажуть. Бачите, я вже утримуюсь від будь-якої критики віруючих людей, бо знову ще почнеться, як то кажуть. Ну, це просто інформація до того, що МОЗ попереджувала, якщо буде подібна історія на Великодень, що всі підуть в церкви, то через 14 днів у нас буде спалах. Ну, власне, ми про нього вже починаємо сьогодні читати. Ось такі величезні вибухи. На вербну неділю у нас починали ми попереджати віруючих якраз на вербний тиждень, коли це все закінчувалось. І як вам сказати, ну, насправді, можу констатувати що одне. Ми попереджали, хто в морі потоне, більше купатися не буде. Ну і жахлива насправді ця історія, от яку озвучила Альона, так, двомісячна дитина. Тобто, очевидно, що вона десь там сама не бігала, так, не цей. Тобто, це принесли хтось з родичів, які, очевидно, дотримувались. Ну, так, і це означає, що карантин і далі буде продовжуватися. І далі не буде зрозумілим ситуація в країні, адже ми всі продовжуємо бути вдома. І про те, яким чином вдається чи не вдається вдома проводити дистанційне навчання, я пропоную прямо зараз поговорити з
Тетяною Борисенко, блогером. Вітаємо вас. Більш відомою, мабуть, користувачам соцмереж, як Татуся Бо. Вітаємо. Вітаємо вас. Ви нас гарно чуєте, одразу скажіть. Так, звичайно, дуже добре чути, так ніби ви справді сидите в студії, а не в себе вдома. Ну от бачите, у нас всі тепер в онлайн переходять, і телебачення у нас вже, бачите, ми зі своїх домівок віщаємо. Ви розкажіть на практиці, як мама, одразу, негатив і позитив, які плюси ви зараз, і чи можете сказати про якісь плюси дистанційного навчання, і які найбільш очевидні мінуси, на вашу думку? Ну, знаєте, я бачу головний плюс, це в тому, що ми зараз маємо справу з такою діагностикою. Отже, ми бачимо вже конкретний діагноз нашої системи освіти і, зокрема, дистанційної освіти. Ми бачимо, що наші школи, взагалі система освіти, категорично не була готова до дистанційної освіти саме в таких умовах, і тим паче перейти швидко на дистанційну освіту. Позитивне те, що я сподіваюся, ми всі, і батьки, і вчителі, і чиновники зможуть зробити з цього всього висновки. Наприклад, переглянути, як надалі може працювати система освіти. Можливо, насправді зроблять так, що буде в школах, наприклад, симбіоз дистанційної і очної освіти. Зокрема, я говорю, наприклад, про те, що діти змушені будуть ногами йти в конкретну школу як будівлю, тільки для того, щоб виконати там завдання, які передбачають саме спеціального обладнання, зокрема, там, можливо, лабораторна з фізики або з хімії, або ж групові якісь колективні заняття, які передбачають саме колектив, перебування в колективі. Все те, що можна вивчити вдома онлайн з вчителем, чому діти не могли б вивчити це вдома. Це, ну, правда. І друге, це те, що звичайно, позитивне те, що не треба вставати о 6-й ранку, щоб зібрати дитину в школу, що можна прокидатися разом з дитиною і приступати до занять, коли зручно дитині і зручно тобі. Негативні ж сторони в тому, що те, що я проговорила, ні вчителі, ні система не були готові до такого. І перші тижні я взагалі була в страшному шоці від якості підручників, від якості того матеріалу, який дається дітям. Я була в шоці від того, що вчителі здебільшого вони кидали батьків, знаєте, там учитись плавати самі. От вони просто скидали в Viber завдання, там, да, сторіночка така, то номер завдань і все. А так не повинно бути. Через те, що батьки не вивчають педагогіку, батьки не вивчають методику, батьки не вивчають майстерність педагогічну, вікову психологію, вони цього не учать. Батьки учать те, що вони вчили, так? Економіст вчив економіку, так, там, тобто, а педагог вчив саме ці предмети. І він якраз має вчити. Ви бачите, що зараз є якийсь процес оцінки дитини цих знань, які вона мала б засвоїти за цей час? Чи це просто отака видача інформації, а там вже батьки розбирайтеся як хочете? Чи яким це, ну, чином це відбувається? Зараз вчителька дає якби фідбек нам на те, що вона каже, там, ага, десь в чомусь недопрацьовує дитина, але знову ж це повертається в те, що дитина недопрацьовує, значить ви допрацюєте самі з нею, з дитиною. Тобто оцінка виставляється наскільки дитині, як батькам. Бо дитина вчиться в першому класі, і вона самостійно ще ніяк не може засвоювати матеріал. Ну, це не для 7-8-річок така система самостійного навчання. Скажіть, будь ласка, Тетяна, от дивіться, багато хто акцентує на тому, що дуже часто там якісь помилки у вчителів виникають, там, так, які... Як ви оцінюєте, власне, якість підготовки тих вчителів, які залучені, от, власне, до цього онлайн-викладання? Ну, я б сказала, давайте так, як ми почали спочатку з хорошого, а далі... Насправді дуже багато крутих вчителів. Я справді, я дивилася декотрих, мені хотілося навіть в них
навчитися майстерності викладання, от навіть якщо це не стосувалося моєї спеціалізації, тобто мого фаху, мені цікаво було, як вони подають матеріал, як вони добирають, як вони діють в кадрі, як вони взаємодіють з аудиторією, якої немає фізично перед ним. От, і це було справді цікаво, і багатьох хотілося повчитися. Але були вчителі, стосовно яких я відверто дивувалася і говорила, як це кращий вчитель? Кращий вчитель на думку МОНу? Чи кращий вчитель на думку організатора цих зйомок? Ну як так? Справді. Помилки справді можуть бути. Як казав Василь Симоненко, помилялись не тільки люди, помилялися навіть святі. Згадайте, Ісус від Іуди мав останній цілунок в житті. Так що, це все нормально. Ми всі... Наступного спікера, це якраз один із засновників цієї освітньої програми. У мене взагалі практичне де питання іде, як взагалі змушуєте власних дітей просто сидіти і дивитися уроки, там довіряєте їм? Бо я особисто, якби не був, як то кажуть, у школі охочим до навчання, я б собі сидів, грався в якісь танчики, а там потім раз так відкрив ютубчик, зазирнув. І тому подібне. Це ж просто за комп'ютером. Це ж не посадиш його так за парту і не змусиш дивитися в дошку. Це от саме практично. Як? Розкажіть. Ну, знаєте, я ще раз скажу те, що моїй доньці зараз 8 років. Вона навчається в першому класі. Отже, з нею взагалі така система, що посадити і навіть включити там якийсь ролик з ютубчику на 10 хвилин не працює. Через те, що це діти, яких потрібно подавати знання завжди в діалозі. Тобто вона мені ставить питання, і я їй мушу дати відповідь таким чином, щоб у неї після цієї відповіді відкрилося ще троє питань. От, щоб вона ще хотіла шукати нові знання. Отже, садити і просто відпустити Пані Тетяно, від себе я, отут, звичайно, можу. Отут я маю поставити питання. Я зараз в соцмережах бачу постійно, що мами постять фотки про те, що вони зв'язали своїх дітей, приліпили їх скотчем до стіни, ну це я так утрую, але постійно говорять про те, що зважаючи на те, що вони мають робити те, що ви зараз кажете, постійно знаходитися з дитиною і ті знання, які там вчителі в школі їм вкладали в голівоньку, тепер мають це мами робити. Немає часу взагалі на інші жодні речі. Не те, що там вже посуд помити, а просто хоча б поспати нормально. Скажіть, у вас яким чином взагалі це відбувається? Ви просто щодня, я так розумію, у вас перщачок, займаєтеся дитиною, виходить, кожного дня, і на це у вас іде більша частина часу. Ну, дивіться, у мене, окрім першачка, ще малюк, 8, ой, даруйте, 9 місяців, помилилася. Тим паче. 9 місяців малюк, так. У мене є хатні справи, чоловік, який працює вдома, але він постійно зайнятий в роботу, і він не може відволікатися. Ну, точніше, він то може взяти меч, щоб там потримати кілька хвилин, але йому знову ж таки треба повертатися весь час до роботи, бо він прив'язаний до робочого часу і до робочого місця. І окрім цього, в мене ще є своя робота, точніше дві роботи, які я мушу виконувати. Так що це так і відбувається. Тут я їсти, тримаючи малюка на руках, тут моя старша донька сидить на долівці на кухні і розмальовує мені десятки, бо ми проходимо зараз саме десятки з математики, і я її на ходу вигадую завдання, вона їх вирішує, або розкладає мені картоплю десятками. От, і таким чином засвоюємо. Звичайно, для звітності в школу я мушу там сфотографувати сторіночку із зошита і відправити, показати, що ось ми засвоїли тему. Для цього я виділяю буквально 2 дні на тижні, коли ми сідаємо і робимо такі відписки в школу буквально. Тобто ми беремо і заповнюємо всі ті зошити, які ми мусимо відправити в школу. Все. Скажіть, будь ласка, Таню, от це ж такий, от це онлайн-навчання, такий хай і вимушений, можливо, в чомусь через карантин, через коронавірус, але один з елементів діджиталізації, про яку вже понад рік ми чуємо, яку нам обіцяли. Ми сьогодні піднімаємо тему ще одну. Сьогодні річниця, чи як хтось каже, роковини президентства Володимира Зеленського.
ваша суб'єктивна нехай оцінка. Ще раз повторіть питання. Ви святкуєте сьогодні річницю президентства Зеленського? Даруйте, ми поминаємо. Максиме, твій коментар. Як сказати? Я просто сиджу, бачите, в астралі трохи весь час, бо в мене нема дітей, я не можу, як то кажуть, проникнутися тим, що їх з ними треба проводити скільки часу, да? Я от, в мене є кіт, але ж це, бачите, ну це не співставні поняття просто. Я його не прив'язую, звичайно, скотчем до стіни і не вчу з ним уроки, але все може бути, знаєте. Дуже дякуємо. Тетяна Борисенко, мама-блогер, була з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про дистанційне онлайн-навчання та, під час карантину. Яка найчіткіше, Максиме, дала відповідь на твоє запитання про те, річниця чи роковини? Вона сказала, власне, продовжуємо. Да. Знаєш, ну, знову ж таки, от чи лаятимуться люди за суб'єктивізм? Друзі, Viber, он там внизу, він продовжується. Я хочу, ну, хоча б одного з 73%, не вже з 18 там, чи скількох мільйонів, немає людини, яка готова сказати, що так, я голосувала, люди так, пишуть, я відповідально, так, я не жалкую. Нехай люди буде пишуть, суб'єктивно. Критикують. Але, ну, коли ти пропонуєш, типу, ну, так аргументуєте, вступіть з нами в дискусію, чи поясніть нам, може ми чогось не розуміємо. Люди просто пишуть, ну, от, ні, ви заполітизовані, ви там суб'єктивні. Дійсно, ви заполітизовані і ви суб'єктивні. Хоча, знаєте, як неважливо, от починали ми сперечатися з Альоною на початку етеру, про те, що не можна журналісту мати суб'єктивну думку. Я не знаю, я переконаний, що можна. От немає таких чітких правил, яким хтось би влаштовував тут. От дивіться, якщо... А давайте так, для об'єктивності, Альона, ми сьогодні візьмемо і уявимо, що ти ходила і голосувала за Зеленського. І будемо з Сергієм тут об'єктивно тобі розказувати. Тобі знаходити аргументи. Це, до речі, дуже така популярна вправа на курсах риторики, коли тобі кажуть, що ти зараз маєш знайти аргументи за ту людину, яка там щось зробила. Так, а я не бачу, ну я не бачу проблем в тому, що бачиш, у нас скільки сьогодні дозвонювачів, всіх людей долучилося до етеру, і всі, на жаль, я жодного, окрім діючого народного депутата, заступника голови партії «Слава народу», я не почув жодного плюса, от плюсика за діючого президента. От дивно мені, знаєш? Та якби я голосував особисто... Сусід Валера на старті сказав, що плюсики він бачив. От інша справа, що потім вони для нього так само, здається, перетворились на хрести, як прийнято, є така так метафора. Але. Чи є ну що, взагалі давайте сенс? Далі до нашої давайте до нашої розмови повернемося і долучимо Сергія Олександровича Берендєєва, вчителя історії правознавства і вчитель онлайн-школи. Він першим вів урок на нашому каналі. До речі, пам'ятаю я цей урок. Це Сергій, історія була. Історія, цей урок, це просто був шикарний. Шикарний, шедевральний урок. Клас. Пане Сергію, слухайте, одразу таке питання. Ви тільки у нас на каналі вели уроки, чи ще десь, так скажімо? Чи зраджували там? У вас на каналі. Ну, зараз є пропозиція і від МОНу, але через карантин і там інші обставини там не знімаюся. А ви можете якось всеукраїнську школу онлайн прокоментувати нам? От ми просто тут сміялися, потім, ну, може це теж некоректно було, ми сміялися над тим, що були помилки, ми сміялися над тим, що були... різні ляпи, там речі, ляпи і тому подібне. Потім сміялися з депутатів, які в Верховній Раді натягли футболки, маю право на помилку. У нас тут були цілі флешмоби і, ну, теж, бачите, от сьогодні теж день такий політичний, може, у людей теж було право на помилку і так далі. От прокоментуйте, будь ласка, от як стосовно цих ваших колег, які там, так само, як і ви, знаходилися по той бік екрану без аудиторії, і от вони помилялися, а їх всі виправдовували. Ви б от чекали такої підтримки від народу? Ну, дивіться, моя думка наступна, що сам проєкт просто організований в не зовсім правильному форматі. Чому? Тому що вони намагаються перенести класну урочну систему на дистанційну форму. А це неможливо,
тому що не працюють ті методи, які необхідні для дистанційного освіти. Більшість людей, які скаржуються на всеукраїнську школу онлайн, те, що там уроки доволі нудні. І, в принципі, це якраз іде через оцей формат, коли дуже класична подача матеріалу. На мою думку, що першочергово потрібно обрати форму, яка буде цікава дітям, і не намагатися переказати шкільну програму, бо діти це можуть і підручнику прочитати, а зосередитись на тих цікавих фактах, які би змогли глядача отримати біля екрана, і зосередитись на матеріалі, який є найскладніший, і потім батькам би не довелось його знову дітям пояснювати. З приводу помилок колег, дійсно, там були дуже серйозні фахові помилки, причому з мого предмету аналогічно. Але, знову ж таки, ми не забуваємо про те, що там дуже велике навантаження на вчителів, і тут проблема ще самих організаторів даного проєкту, тому що, мені здається, редактори повинні все одно дивитися, що вони випускають в ефір. Тому що не забуваємо, що ті вчителі в день проводять онлайн-уроки у себе, наприклад, в школі, і за день їх може відбуватися по зйомці декількох років. І тому дійсно помилка можлива. Але, на мою думку, все одно вчитель несе відповідальність за те, який матеріал він доносить дітям. І, в принципі, коли навіть наш проєкт був організований на телеканалі «Київ», спочатку там телеглядачі знаходили якісь нюанси, писали там в коментарях, але все це було доопрацьовано і надалі, в принципі, все працювало без усяких ексесів, як така справжня машина. Пане Сергію, дуже коротенько, якщо можна, чи відомо вам, за яким принципом відбирались ці вчителі, наскільки вони є фаховими, які їм, не знаю, там тести чи не тести доводилось здавати, тобто, ну, бо десятки тисяч вчителів там обрали скільки, 40, здається, за яким принципом, наскільки можна довіряти їхній фаховості? От вас особисто за якими критеріями заохочували туди, мені теж цікаво просто. Мене порекомендували інші колеги вчителі, ну, які мене знають, в принципі, як вчителя, який там брав участь і став переможцем у себе там в районі конкурсів «Вчитель року», як автора підручників, що в мене є доволі багато цікавих напрацювань. Ну і плюс всі бачили мої уроки на вашому телеканалі. Ну і за її результатами запросили туди, щоб я викладав і там. Як відбирали інших, мені особисто невідомо. Я думаю, що, скоріш за все, або, знову ж таки, за якимись рекомендаціями, або, я думаю, що обрали там заслужений вчитель, переможець конкурсу «Вчитель року», або, як я дивлюсь, що там багато вчителів самої Новопечерської школи, які в ній викладають, і вони беруть участь в цьому проєкті. У вас було якесь конкретно у вас тестування, не знаю, яке ви проходили, ще щось, щоб зрозуміти просто? Ні, в мене тестування ніяких не було. Пане Сергію, ви як вчитель, наскільки зараз оцінюєте ефективність дистанційного навчання? Наскільки воно корисне і зрозуміле для дітей, і ефективне? Дивіться, проблема полягає наступне. В нас в Україні це така новинка відносно, і мені здається, що абсолютно неправильне сприйняття і самими вчителями, і самими батьками функції дистанційної освіти. Всі сприймають, що вона повністю може замінити стандартну шкільну освітню систему. Ні, не може. Вона фактично є такою підтримуючою терапією, яка допомагає форс-мажорній ситуації вирішити освітні, наприклад, проблеми. Хоча б якимось чином вирішити, коли вже подібна ситуація сталася. Почули, пане Сергію, на жаль, вже немає ефірного часу. Дивіться, проблема найбільша дистанційної освіти, якщо мама там робила зауваження, що вчителі виявилися не готові до дистанційної освіти, найбільша проблема полягає в тому, що держава за ці роки незалежності ні копійки не вклала ані в розвиток освіти, ані в розвиток медицини, і зневага повна для вчителів і медиків. А на даний момент, на час карантину, виявилося, що всі найбільш потрібні професії – це вчитель, і медики, і вчителів, навіть для дистанційної освіти, немає грошей, щоб придбати ноутбук, немає, щоб придбати ту ж гарнітуру, або, наприклад, придбати ті ж ліцензійні програми. Тобто об'єктивні причини є, чому так складається. Причин, да.
таких катьман. Дякуємо. Тому, на жаль, обмежені ефірним часом. Сергій Олександрович Берендєєв, вчитель історії, з нами був на прямому зв'язку цієї години. Дуже дякуємо, Сергію. Зараз дивимося вражаючу історію. Хокеїст, який грав у з яким грав лідер Білорусі Лукашенко у хокей, захворів на COVID-19. Просто зараз випуску СТН.